Audi Q7 2007 року, 3-літровий дизель. Надзвичайно надійний автомобіль, дуже місткий. Зараз подивимось багажник. Ось такий. На гарних дисках. Наразі зимова резина. Так, всередині у нас гарний доглянутий салон, кольору слонової кістки, повний склопакет, пам'ять сидінь, двохзонний клімат-контроль, електрорегулювання сидінь. А далі ззаду салон також у відмінному стані, є третій ряд, тобто вона може бути семимісною, можете перевезти всю родину, якщо треба ще й сусідів. Далі мультикермо, парктроніки і панорамний дах. Ось так.